Ви, зокрема, є автором законопроекту про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо забезпечення особистого голосування народними депутатами України. Є такі норми, є певні рішення. Ви задоволені? Кнопкодавство все ж таки, ця проблема вирішена? Те, що Володимир Зеленський, до речі, одна з його обіцянок була кандидата президента, чи ні? Ви знаєте, ну, після того, як цей закон вступив в силу, і ми дали можливість усім засобам масової інформації спостерігати за цим процесом і бути такими викривачами кнопкодавців, ви знаєте, ну, а на моїй пам'яті, здається, більше фактів кнопкодавства не було. Якраз це пов'язується з моментом вступу цього за закону в силу. Чому ми пішли саме таким шляхом? Тому що нам не важливо, який розмір буде кримінальної відповідальності. Факт кримінальної відповідальності є підставою для позбавлення особи статусу народного депутата. Тому що для того, щоб за інше зробити, нам треба вносити зміни до Конституції, а це, ви розумієте, дві сесії підряд ми повинні пройти висновок Конституційного суду, тому ми пішли іншою формулою. Наявність кримінальної справи, вирок суду є підставою для позбавлення народного депутата і його мандату. Ну, таких прецедентів не створено, пане Руслане. Ну, так, от поки немає, наскільки знаю, не зафіксовано. Хоча факти кнопкодавства є, зафіксовані. Вже після вступу оцього закону в силу. Ну, і повідомляла преса. Я знаю, що один є, я знаю, що справа по цьому слухається, кінцевого от вироку немає ще суду. Одному з народних депутатів. Одному з народних депутатів. Давайте, буде справа, завершена, тоді ми... Добре, ще щодо резонансних законопроєктів, ухвалених, які головне очікують свою...